Страшна зловіща потобічна сутність жорстоко та безжально забирає життя звичайних мешканців Хмельницького. Он небольшого росту, гнилосний запах від нього йде. На ньому як шкура, як мех. І він лохматий. А в вікні сиділо якесь чорне таке створіння, волохате таке. Здесь безконечно носять гроби. Так он как дышит в затылок. Смотри, он тянет руку. Не звір, не чоловік, я не знаю, хто це. До програми «Слідство ведуть екстрасенси» звернулася 30-річна Тетяна Андрушко з міста Хмельницький. 27 травня 2012 року раптово померла її свекруха Євгенія. Жінку вбило струмом під час прання. Але як це сталося, невістка і досі не розуміє. Адже машинка вже не прала. Дуже тяжко це все сприйняло. Дуже погано стало, потрапила в лікарню. Євгенії було лише 50. У неї двоє дорослих синів – Андрій та Сергій. Разом із старшим Андрієм, його дружиною Тетяною і трирічною онукою Машою вона мешкала в Хмельницькому. Молодший, коли одружився, переїхав жити до батьків дружини. У нас була одна сім'я. Вона ніколи на мене не вбила невістка, завжди доця. Я була рада, да, тим, що мою дочку прийняли там, як рідну дочку. Коли сталася трагедія, Тетяна була на останньому місяці вагітності другою дитиною. Євгенія дуже чекала на появу малюка, але побачити онуку їй не судилося. Дуже погано стало, коли я знала цю новину, зразу, щоб позвонила лікарю, вона сказала, приїжджай в лікарню, щоб не було передчасних пологів. В останній день свого життя свекруха нашої героїні разом зі своїми родичами була на дачі. Приводили до ладу після зими хату та сади. Я перебирала бараболю, сестра на городі була з свахою. А вона собі стирала. Ми ще до нинішнього дня, мабуть, не можемо отямитись. Вона не перший раз стирала, стара ріга, ні, ми її тільки купили перед Пасхою, вона нова, пластмасова, тобто від неї теж нічого не могло виходити. По-перше, по-друге, вона до машинки вже нічого не мала, вона стояла в балі. Тобто, де ток взявся, я не знаю. Прибывши на место сотрудники милиции, смогли только зафиксировать факт смерти Евгении Андрушко. Согласно выводам судебно-медицинской экспертизы, смерть наступила в результате удара электрическим током. Повірити у те, що це просто нещасний випадок, Тетяна не може. Вона впевнена, це результат якогось негативного магічного впливу. Коли це мало статися з свекрухою, було відчуття таке, що на мене от хтось через двері, через віконечко, яке у нас є в дверях, хтось дивиться. Мені здається, що там хтось ходить по кухні, ніби що він як прийшов за нею чи що. До того ж, Таня каже, що у її свекрухи були передчуття ранньої смерті. Євгенія запевняла, що бачить в домі невідому істоту, тому шукала зустрічі з Оленою Куриловою. Женя хотіла, щоб екстрасенси приїхали до неї в будинок. Сказала, Таня, запишися, пожалуйста, я хочу дуже, щоб до нас приїхали екстрасенси. Але поспілкуватися з ясновидцями жінці так і не вдалося. Олена Курилова була за кордоном. Її рідні записали номер Євгенії у робочий блокнот екстрасенса. І так співпало, що дзвінок у будинку, де жила Євгенія, пролунав на 40-й день від її смерті. Таня взяла в руки телефон. Це була Курилова, яку Женя дуже хотіла, щоб вона до неї приїхала. І вона позвонила і каже, що у вас там сталося? Вона каже, нічого, ми робимо по мамі. 40 днів, а вона каже, її душа мені не дає працювати. Жінки сиділи такі, що співали, вони кажуть, що це все не просто так. Душа завтра відходить вже на небо, може просить, що може щось вона відчуває. Працюючи у себе в кабінеті, я побачила образ жінки. Її як будто би ударила молнія. Я спочатку не звернула увагу. Но потом она начала приходить ко мне каждый день, становится рядом со мной, вот смотрит. Ясновидиця розповіла, що звикла до таких ситуацій, але далі трапилося те, від чого їй стало не по собі. Дух этой женщины указал мне на номер телефона в блокноте и произнес, все неспроста, помоги. Мне даже в голову не пришло, что это ее номер телефона здесь записан. Но я все равно решила позвонить. Виявилося, що жінка, яка зверталася і залишила номер телефону, померла. І я поняла, що це іменно вона ко мені приходить. І мені необхідно зустрітися з її родственниками. Перед смертю, це було в квітні місяці, вона позвонила.
до Курілової. Я думаю, що вона може щось чула. Ми хочемо, щоб до нас екстрасенс приїхав, але це бажання її. Її щось спонукало на те, щоб вона позвонила. То, можливо, раптова смерть Євгенії справді не випадковість? Олена Курилова збирається до Хмельницького. Перед самим виїздом їй несподівано зателефонувала Ольга Калінова з Чехії, аби розповісти про своє дивне видіння. Я зайшла в один маленький магазинчик. Там мою увагу привернула ось ця фігурка. Тут є ялина, сосна, горіх, ясен. Коли я взяла її до рук, мені прийшло видіння. Я побачила себе і Олену в якомусь дивному приміщенні. Навколо нас було дуже багато крові. Якийсь незрозумілий запах. Я купила цю фігурку і одразу подзвонила Олені. Я поняла, що це знак. І ми повинні в Хмельницький їхати в місті з Ольгою. Екстрасенси в Хмельницькому прямують до будинку, де на них уже чекає Тетяна. Дізнавшись, що приїдуть ясновидиці, на вулиці зібралася вся рідня загиблої жінки. Ці люди також не вірять у нещасний випадок. Доброго дня. Здравствуйте. Дякую, що ви приїхали до нас. Ми вас дуже чекали. У нас при загадкових обставинах загинула моя свекруха. Її забило током. Ось, за офіційною версією, це нещасний випадок. Але я в це не вірю і думаю, що тут замішана якась магія. Зайдіть, будь ласка. Мені потрібно поробити і, можливо, зробити кілька розкладів. Мені теж потрібно налаштуватися. Саме у цій кімнаті, де зараз працюють ясновидиці, більшість свого часу і проводила друга мама Тетяни. Чи зможуть екстрасенси відчути, чому саме так загадково загинула жінка? Вони працюють мовчки. Однак вираз обличчя у Олени Курилової збентежений. Що кажуть їй карти? Коли у мене впала монета, я зрозуміла, що це не просто збіг обставин. Це був знак. Мені нібито вказали місце, яке мало якесь значення. Але яке? І що це за місце? Оля, плохо. Мені дуже плохо. Давай на вулицю. Я хочу на воздух, я там буду говорити. Ну, таке у мене буває, коли... Я не знаю, як наклонюєш. Давай, вийдемо. Мені тоді тяжко. Мені теж важко працювати. Інформаційне поле чомусь закрите. Я відчуваю тут багато якогось незрозумілого страху. Страх. Що відчули екстрасенси? Про який страх говорять? Тут живе звичайна сім'я. Тетяна з чоловіком і двома маленькими донечками. Всі люблять і поважають один одного. Жодних причин чогось боятися. Таня, у меня такое чувство, знаешь, как будто бы сердце работает в два раза сильнее. Ощущение какой-то такой дрожи, озноба, жара и одновременно холода. То есть иногда такое бывает, когда пересыщенность энергетическая в доме. Какие-то силы не хотят нас видеть. Поняла, у меня чомусь было відчуття, нібито очікування смерті. А что це значить? Таке враження, що був страх перед тим, що сталося. Про що говорять екстрасенси? Невже Євгенія відчувала, що скоро помре? І саме тому телефонувала Олені Куриловій. Але як вона могла про таке дізнатися? Женю преслідували якісь страхи і питання. У мене таке впечатлення, що перед смертю, коли Женя умерла, як знизу був якийсь енергетичний толчок, як вулкан якийсь був. Що має на увазі ясновидиця? Що це за енергетичний вулкан? Там, де ви були в тій кімнаті. В двох містах, да, там зірвало ламінат в місті з бетоном. Я зрозуміла. Це саме те місце, де в мене впала монета. Да, в цьому місці, де впала монетка, це знизу вирвало. Це, напевно, такі признаки йшли. І воно все, бетон, все попіднімало повністю. Оці всі, все, що було, воно від землі все підняло. Після похорон він почав лягати на місце. В домі у мене було страшне видіння, як будто би земля розверзлась, і прямо із преисподній вилізло щось зморщене, лохмате і дуже страшне.
Тогда я не понимала, що це. Але що це за видіння? І що воно означає? Невже сутність, яку побачила ясновидиця, якось причетна до смерті Євгенії? Але як і що це таке? Почнемо з неї, з Жені. Очень светлий чоловік, светлий, добрий такий. От сміятися дуже любила. Угу, сміятися любила. Шутки любила, компанию любила, возможно, какие-то даже анекдоты. Вот она хохочет, и ямочки такие на щеках, так? У неї я бачу двох синів. Але вона завжди мріяла про донечку. І ви були для неї наче рідна. Вам? Вона вас жаліла. Казала, не сиди з дитиною. Відпочинь. Я все сама зроблю. Ти її дуже любила. Вона вас дуже любила. О, Боже. Я смотрела фотографию ее при жизни. Ее аура, ее энергетика, она, знаешь, вот такое впечатление, как будто бы черный плотный туман, вязкий, липкий, весь в каких-то дырках, то есть пробитый во многих местах. Я теж це відчуваю. І найбільше вона пошкоджена на рівні грудної клітини. Якісь проблеми були, але не з легенями. Наче щось чорне бачу. Нібито якісь черв'яки. І такий потайбічний холод ось тут, біля серця. Неймовірно, але що це за хробаки? Та ще й біля серця. Невже жінка мала якусь невеликовну хворобу і саме тому за життя шукала допомоги екстрасенсів? Що і що іменно для серця? Талісман. Вона щось носила. Схоже на талісман чи оберіг. Але це точно якась темна магія. Оце надто складно повірити. Невже така весела, добра і світла жінка, якою була загибла, насправді пов'язана з чорною магією і сама накликала на себе біду? А тепер її дух намагається захистити свою родину. Як тряпка какая-то. Це щось із потайбічного світу. Це то, чим зв'язують руки і ноги покойним. Да, вона не розказувала. Я нерідко сталкиваюсь з тим, що в магії використовуються пути. Это те веревки, которыми связывают руки и ноги покойному. Это страшная и сильная магия. Вот именно эти веревочки заговоренные и носила рядом со своим сердцем Евгения. Це просто жах. Але навіщо жінка носила біля серця мотузки з мерця? Та і звідки вона їх взяла? Она оплатила за это деньги. Это была услуга, а услуга была ударом для нее. Вона попросила знаючу людину зробити щось, аби на роботі був прибуток. Гроші хотіла до себе прив'язати. Вона прийшла, достала ці вірьовки і сказала, що я була в одної жінки. Це для того, щоб йшов бізнес. І сама та жінка сказала носити їх возле серця. Євгенія 2 роки працювала на ринку, продавала продукти. Останнім часом справи на ринку і справді йшли не дуже. Покупців було небагато, виручка маленька. Тому жінка вирішила покращити своє матеріальне становище за допомогою магії. І це подіяло. Гроші у неї з'явилися, але ненадовго. На самом деле, это делать нельзя ни в коем случае, потому что имея на себе вещи покойно, особенно те, на которых сделана магия, вы себя навечно связываете с темной некротикой, со смертью. Вы себя подвязываете под смерть. То есть вы разрешаете темным силам управлять вашей жизнью, деньгами и поступками, и всем остальным. Что она сознательно на це йшла, як вона поняла? Ви повинні розуміти і пам'ятати. Якщо вам щось дають, то обов'язково доведеться щось віддавати. То невже бажанням розбагатіти Євгенія власноруч підписала собі смертний вирок? Ці от мотузки, що вона носила, це були причиною її смерті? Я до кінця не впевнена, що це всього лиш зв'язуюче звіно. Це та нитка, той канат, який її зв'язав з якоюсь дуже мощною, огромною темною силою. Причина її смерті значно глибше. Я відчуваю, що перед загибеллю вона була дуже втомлена і чую якийсь шум. Шум стиральної машинки. Я бачу в останні хвилини життя біля неї хтось є. Якийсь чоловік. Жах! То що ж виходить? Смерть Євгенії справді не нещасний випадок. Її вбили. Це людина, яка несе якусь білу рідину. Мені здається, вони розмовляють. Але Євгенія відповідає неохоче. Сестра мамина розказувала, що там сусід приходив. А сусід приніс нам молоко. Він бачив завжди, як ми приїжджаємо, він приносить молоко.
То невже місцевий житель, у якого чи не щотижня ці люди купували молоко, причетний до смерті жінки? Але навіщо це йому було потрібно? Він думав, що вона жива. А вона вже не була, да, жива тоді? Він навіть не зрозумів, що вона вже мертва. І продовжував з нею говорити. Цей чоловік точно не причетний до її смерті. Як з'ясувалося, чоловік, який приніс Євгенії молоко, погано бачить і навіть гадки не мав, що жінка, з якою він розмовляє, вже не жива. Дуже не добачає. Він собі каже, він говорить до неї, ні крику, нічого не було. А він думав, що вона його слухає. Через то не, ну, уваги не звернув на неї. За висновком правоохоронців, жінка померла саме у той момент, коли прийшов сусід із молоком. Євгенія запропонувала йому присісти, а сама продовжила прати. Він подумав, що господиня надто зайнята і просто не може з ним спілкуватися. Тому залишив молоко і пішов. Я другого віжу. Он как серый, он не человек, он как демон. Он небольшого роста, он стоит за ней. Какое-то как дыхание, как гнилостный запах от него идет. И он в шкуре. На нем как шкура, как мех. И он лохматый. В смысле, как я лохматый? Боже. Він зараз стоїть позаду вас. Ти знаєш, він не з цього міра. Це як сущність. Він не живий. Що він стоїть? Це хто такий? Я не знаю. Я такого ніколи не бачила. Періодично за спиною Тетяни я бачила такий отвратительний образ. Либо чоловіка, либо животного. Ну, зрозуміти це тоді було невозможно. В один момент він підійшов дуже близько до дівчини. І я почувствовала оскал, таку пасть. И я поняла, что он готов наброситься. Но как только я начала описывать это чудовище, оно исчезло. Це просто жах! Невже Тетяні також загрожує смертельна небезпека? І це якось пов'язано зі смертю Євгенії? Вона держит на руках мертвого ребенка. Вона говорить, тепер я його здесь нянчу. Так мертвонароджена була, дівчинка. Її ніби навмисне витягували. Визивали роди, да. У мене просто на шостому місяці відійшли води. Про це нашій героїні дуже боляче згадувати. В її житті було багато важких втрат. Перша дитина народилася мертвою. Ця карта обозначає відкупна тема. Почему-то я не можу зрозуміти, не можу розібратися. А второй ребенок мертвий. Вона мені два показує. В другої невістки. Во второй невістки умер теж ребенок. Теж дівчинка, да. Це просто жахливо. Дві мертві дитини в одній родині. Чому так склалося? Невже новонароджених забрала та сама сила, що і Євгенія? Але у вас зараз уже є діти. І з ними все гаразд. Дві дівчинки в мене є. Тільки не поворачуйся, тільки не оглядайся. Улыбається дух. Он выше тебя на полголовы или на голову. Кого вы бачили за спиною? За спиною у Тані мужчина. Від цього просто мурашки по шкірі. Але що це за дух? Це він причетний до смерті Тетяниної свекрухи? Невже саме його побачили ясновидиці біля Євгенії в останні секунди її життя? Може, ця сила забрала її на той світ і зараз намагається напасти на Тетяну? Ти повинна відчувати зараз якесь, як в спині. Холод. Да. А тепер теплее. Он как дышит в затылок. Он стоит в проеме двери. Смотри, он тянет руку. Мужчина взрослый, как дед. И пол тела у него как подсушенное. В сухоручка. Що це за дух, якого побачила українська ясновидиця? І чи причетний він до смерті Євгенії? Дивіться одразу після реклами. В ефірі програма «Слідство ведуть екстрасенси». Зараз учасники проекту в місті Хмельницький. Олена Курилова та Ольга Калінова розслідують загадкову смерть 50-річної Євгенії Андрушко. Її за незрозумілих містичних обставин убило струмом. Я думаю, що щось спрацювало неестественно, бо ми всі були разом. І за 5 минут Бог нас відвів, і це случилося. Я в зеркалі побачила чоловіка або звіря, я не пойму. Це було щось жахливе. Женя бачила його в своїй спальні.
лохмата, я бачила його в дверах. Ви заволоділи його територією. Зверху собака, а лицо человеческое. Тогда я не могла поверить своим глазам. Я видела, что из дому выходило вот прямо на меня стадо коров. Они ревели, как резаные. Ты должна ощущать сейчас какое-то, как в спине, холод. Да. А теперь теплее. Он как дышит в затылок. Он стоит в проеме двери. Смотри, он тянет руку. Мужчина взрослый, как дед. И пол тела у него как подсушенное. Сухоручка. Он умер в этом доме. Вот его я вижу. Впечатление, как будто бы пальцы отняты в утробе. Он очень добрый, он высокий, он чуть выше. Он выше. Он слег и умер. Смерть не несчастная. Не несчастный случай. Он слег и умер. У него было 5 детей. Да, было так. Он что-то хочет сказать. Смотри, я закриваю глаза, и я сразу его вижу. Тетяна за описом ясновидиці впізнала батька Євгенія, Степана. Він мав саме такі тілесні вади. Права сторона у чоловіка була недорозвинута ще з народження. Як горбатий був з одної сторони. У Євгенії було ще 3 сестри та брат. Незважаючи на те, що тато був калікою з дитинства, всі його діти народилися здоровими. Я його видим бабуся. Я бачу його ще в утробі. Ця жінка, його мама. Вона щось каже своєму чоловікові. Кричить, чи то наказує. І потім він починає, наче сокирою, щось рубати. Розрубила дитину внутрі. Це як було наказання, як жертва була. Я сам похопила, що такові здорові... Те, що у чоловіка були такі вади, це спокута за гріхи батьків. Його мама була дуже сильною і владною жінкою. І як генерал керувала людьми. Будучи вагітною батьком Євгенії, вона наказала своєму чоловікові піти і нарубати дров. А вона диригувала. А це було велике свято. Головосіка. Один з моментів, коли і різати чи то рубати вважається величезним гріхом. Адже саме цього дня відрізали голову Івану Хрестителю. У діла п'ється. Тим це не загравами. Ми мусимо... Не можна з цим гратися. Існують вищі сили, і ми повинні поважати їхні закони і виконувати їх. Три є в цілим весміром. Дишати тяжело. Он умер, заболел. Легкі, да? Да. Легкі, рак легких. Он заболел, он что-то хочет сказать. Он что-то хочет сказать. Вот там мужчина. У діда Степана була звичайна застуда, і як це часто буває, він як слід не лікувався. Звідси ускладнення – рак легенів. За півроку чоловік помер. Але невже його дух з'являється, аби забрати на той світ усіх своїх родичів? Він прийшов сюди попрощатися із сім'єю. Він каже, що чекав на своїх дітей. Хотів проститися перед смертю. Прийшли до хати, батько, і так на нас всіх подивився. І помер на наших очах. Але хтось не прийшов. Як виявилося, старий чоловік зміг побачити тільки доньок. Сказати прощавай синові так йому і не вдалося. Той не встиг приїхати з роботи. Саша вже дуже тяжко це переніс. Він приходить, аби нарешті з усіма вами попрощатися. Потрібно, щоб ви всі разом зібралися і сходили до нього на кладовище. Зовет туди. Я хочу попасти на те місце, де Женя умерла. Давайте сходимо туди. Я не зможу з вами поїхати, на жаль. У мене маленька дитина, мені потрібно її годувати по годинах. З вами поїде сестра свекрухи. Лариса – молодша сестра Євгенії. Жінки з дитинства були дуже близькі. Коли виросли, разом пішли працювати на ринок. Часто приходили одна до одної в гості і ділилися секретами. Того фатального дня Лариса також була на дачі. Екстрасенси приїхали в село Орлинці, що за 40 кілометрів від Хмельницька. Саме тут, у батьківській хаті, померла Євгенія. Ми походимо. Нам треба настроїтися. Оля! Оля, йди сюди, швидко! Лицом, лицом, здесь. Да. Здесь ощущаю, да. Здесь и вот это, да, вот это место. Вот штер. А здесь провода шли. Провода звідси йшли сюди. Так провод був цілий. Цілий.
Нигде все, не было, нигде не было ни пробоя, ничего. Милиция приехала, ничего не было абсолютно. И проводка была исправна. И какая-то техника, машина совсем новая. Новая, были такие новые машины. Вы разошлись молча в разные стороны. И каждый взял себе какой-то объем работы и начал ее молча работать. Она стирала, я траву сеяла, а сестра, вот, старша перебирала картошку. Я думаю, що щось спрацювало неестественне, бо день видався чудовий, ми всі були разом. І за 5 минут Бог нас відвів, і це случилося. Коли я прийшла сюди, я видела лохматое, небольшого роста и такое какое-то корявое лицо. Не зверь, не человек, я не знаю, кто это. Я такое не видела никогда. Мне вообще страшно стало, понимаешь? Она вам говорила ли, что она кого-то видит? Она сказала, что она бачила, что это лохматое. Ясновидиці уже не вперше говорять про якусь чи то тварину, чи людину. Невисоку на зріст і кошлату. Кого чи що бачила перед смертю Євгенія? І чи причетна ця сутність до її загибелі? Та і хто вона? Я хочу почувствовать воду. Ток прошел через воду. Тихо, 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 тихо. Смотри, Оля, смотри быстро. Ты не смотри. Я хочу еще на выход, пойдем. Це не укладається в голові. Що побачила ясновидиця? Що змусило її пожертвувати своїм магічним дзеркалом? Я в зеркалі увидела чоловіка или зверя, я не пойму. Це було щось жахливе. Оно лохматое. Я подумала вначале, что я увидела собаку, но это не собака. Это как сверху собака, а лицо человеческое. Я не могу понять, что это. Как человек и сверху шкура, и какая-то как шапка, как из меха, как она. И тут как уши какие-то торчат. Це неймовірно. Невже у дзеркалі з'явилася та сама сутність, яку бачили екстрасенси ще у першому будинку? Але як і чому вона сюди приходить? Это зеркало позволяет видеть сущности или духи. Это что-то потустороннее. Это именно в этом месте оно пришло. Мене не покидає відчуття, що за нами хтось спостерігає. Якийсь високий чоловік. Він просто ходить довкола і нічого не говорить. Він не старий, дуже милий та симпатичний. І зовсім не схожий на ту сутність, яку ми бачили до цього. Оля, він крупний, большой. Він умер в тому домі, і у нього ноги поломані. За нами весь час ходив дух чоловіка. І хоча він був мовчазний, я бачила, що він дуже засмучений смертю Євгенії. І хоче, аби ми розібралися в тому, що з нею сталося. Якщо він високий, кульгає на ногу, це женін чоловік. Як виявилося, чоловік Євгенії Віктор останні 3 роки свого життя кульгав. Він працював на будівництві зварювальником і упав з висоти. Вітя, він поламався. Він дуже довго, десь 3 місяці, лежав на витяжці. Вона кожен день ходила коло нього, і двоє дітей, і штат. І вона це все встигала і бігала, бідна. Після такої травми у чоловіка виникли проблеми з кровообігом. І через 1,5 року він помер від серцевого нападу. Ми ще були малі. Утром мама поїхала з тітею і з дядею на базар. Він стояв на кухні. Я бачив, як він не так впав і все. Він уже давно ходить за нами. І тільки щойно почав говорити. Він каже, що смерть вашої сестри – не випадковість. Так само, як і його. Що це означає? Невже смерті свекрухи і свекра Тетяни, між якими минуло понад 20 років, якось пов'язані між собою? Он мені глаза свої показує. Я бачив. Он побачив цю сущність. Перед тим, як упав, чуть не вбився. Його ангели спасли, він мог не вижити. Він сидів там в Ружечині в хаті на вікні. Він коли спав, проснувся, щось його розбудило, і воно стояло лохмате, він бачив його на вікні. А він бачив його в зеркалі коли-небудь? Так, перед смертю. Там і в вікні бачив, і в зеркалі бачив, і в коридорі бачив. Він багато разів це бачив. Перед тим, мені кажеться, як померти, він теж знов бачив. Женя бачила його в своїй спальні. Лохмата бачила його в дверях. Та що ж це таке переслідує родину упродовж багатьох років? А головне, за що? І чи причетне воно до смерті цих людей? Я в своєму дзеркалі теж його побачила. Оно агресивне. Я ніколи такого не бачила. Оно живе там, оно живе в тому домі. Оно сюди просто з людьми приходить. За ними, слідить за їх життям, розумієте? І в частності, оно ходило за Женєю. Вона його з того дому принесла. Олена, нам потрібно негайно повернутися у той жахливий будинок.
Екстрасенси з Ларисою їдуть до Хмельницького, у помешкання, де разом із сином та його родиною жила Євгенія. Нас опять привело сюда. Мы отсюда ушли, сюда вернулись. Ничего страшного, плохого в том доме нет. Но мы ярко, явно видели какую-то сущность, что что-то не так с этим домом. Понимаешь, дом, я закрываю глаза, он у меня вот как перегинается, как подкова, и трещит, ломится по этому месту. Поэтому у тебя и пол взрывался, понимаешь как? Ощущение от дома кладбище. Здесь вы открываете двери, вот как ворота в кладбище. Тогда я поняла, что чувства, которые я испытывала в начале расследования, меня не подвели. Мне даже стало жутко. Я как будто бы очутилась на кладбище. Про що говорить ясновидиця? Чому називає будинок кладовищем? З того часу, як помер чоловік Євгенії, минуло вже багато років. І я відчуваю, що відтоді була ще не одна смерть. У кожній квартирі щось траплялося, якесь горе. Здесь бесконечно носят гробы. Гробы непонятно, почему умерших людей. Меня тянуло сюда. Я хочу в эту сторону. Від цього просто волосся стає дибки. Невже у цьому будинку так багато смертей, що навіть екстрасенсам стає не по собі? Але що це означає? У чому причина? 12 квартир, майже в кожній квартирі. Ну, помирали там, то топився, то забили, то з армії не вернувся. От поїдеш в больницю участкове, говорить, у вас там ніякої ще біди нет. Уже самі врачиха от, говорить, що, що у вас дом такий, що постійно у вас щось случається. Всіх не так, як треба. Чи це дом такий, чи це, не знаю. Почти в кожній квартирі вже вмирали люди. У мене йде відчуття потери, як вроде дівчинка. Але вона не така, вона не маленька, вона вже як подросток. І мені чомусь больно, чомусь мені больно. Люди, откройте. СТБ. Следствие ведут экстрасенсы. Алена меня зовут. Скажите, пожалуйста, вы дитину теряли, умерла девочка? Да, да. А как звали? Оля. Оля. Девочка 12-13 лет была. 12-13 лет я ее вижу, а 14 уже не вижу. Хворост лягла, слягла. И у меня такое впечатление, что у меня ножки подкашиваются. Но у меня такое чувство, что она родилась здоровой, а потом организм как поломался что-то внутри. Бідолашна жінка уже понад 10 років страждає через незрозумілу смерть своєї донечки. Я вижу, знаете, как или рельсы, железная дорога, и это... Как поезд едет, сердце бьется, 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 в такт колес бьется сердце, а поезд везет уже труп. У цій квартирі і справді помер чоловік. Зібрався на весілля до племінниці, сів у потяг, а на кінцеву зупинку приїхав уже мертвим. У поїзді в чоловіка ні з того, ні з сього зупинилося серце. Я відчуваю, що тут також велике горе. Ось тут хлопця побили. Дуже сильно. Бачу кров. Багато крові. Синці по всьому тілу. Стільки болю та страждань. Він страшенно мучився. І його вже немає серед живих. Чувствуєш, тот побитий, тот із армії побитий. У мене син не вернувся з армії. Забили його десь там. 19 він пішов в армію. Коля. Вже привезли в Друмі через 4 місяці. Після похорону ще прийшов лиш, все хорошо. Екстрасенси підходили до квартир і за дверима кожної відчували страшні смерті. Один за одним до них повиходили мешканці будинку, аби дізнатися, чому тут постійно гинуть люди. І що йде якась жінка? От скажіть, я не можу сказати конкретно з якої квартири, але що йде якась жінка, яка от покійники лежать, а вона як-то як обнімає їх, як щось їм шепче. Є. Є така? Я бачу ця жінка. Вона наче карти розкладає. Хтось вважає, що ця жінка – ведьма або якась там, ну, колдунья. Це просто жах. Невже у будинку і справді є якась чаклунка? І саме вона винна в тому, що тут відбувається. Настасія
сусідка, у неї син в 38 років помер. Його побили. І вона після цього випадку пішла до якоїсь там бабки. Вона розказала, що, каже, у вашому домі живе якась чи відьма, чи якась така существо, що воно повитягує всіх людей. Тут потім аж успокоїться. Як часто буває, саме після цього люди почали приглядатися один до одного. І виявили жінку, яку тепер усім будинком вважають чаклункою. З етичних міркувань ми не називаємо її ім'я. Уже люди бояться друг друга. Ну я не відчуваю в ній відьми. Вона не відьма, не вините її. Вона сама велике горе пережила. Загибель свого сина. От в тому сараї ви його знайшли, і там какой-то должен был праздник состояться. Люди, гості, а були похорони. Справді, близько 10 років тому неподалік у сараї знайшли повішеним сина жінки, яку мешканці будинку вважають причиною усіх своїх бід. Через кілька днів хлопцеві мало виповнитися 20. Він запросив гостей і напередодні свята покінчив життя самогубством. Я повішався хлопчик. Ні з того, ні з цього, 20 років мало бути, але він, напевно, що перечував щось, тому що він завжди говорив, ви збираєтесь до мене швидше, як на день народження. От ви перед самим днем народження він повішався. Навколо цієї загадкової смерті ходило багато чуток. І виявилося, що молодик повісився через нерозділене кохання. Знаєте, я відчула, що смерті тут розпочалися значно раніше, ніж сюди переїхала жити ця жінка. Ще до цього тут наче згоріла людина. Це дуже страшно. Але мені йде образ пекла. Тихо. Подожди, он там. От, смотрите, йде туди. Смотрите, що йде. В эту сторону. Сейчас уже разрушено какое-то здание, большое здание и большой котел. И вот он переклонился, мужчина, вот такой большой жбан. И что-то там горячая вода, как адская топка. Як з'ясувалося, близько 50 років тому, коли тут ще працював колгосп, недалеко від цього будинку стояв величезний чан, у якому готували їжу. Туди впав чоловік і зварився заживо. Для худоби варили їсти. І щось там случилося, що та людина попала, ну, той чоловік попав в той чан. І от замітьте, як у вас йде все циклічно. Поїхав на свадьбу, не приїхав на свадьбу. Должен был быть день рождения, праздник, не было праздника. Как-то так идет, понимаете, не дает дом здесь праздновать, не дает. Дает дом хоронить. Вместо дня рождения – похороны. Здесь дом не дает радоваться, не дает праздновать. Очень тяжелый дом. Для такого маленького количества квартир каждый год несут гроби. Несут гроби молодых людей или людей, умерших по вообще непонятным причинам. Про що говорить ясновидиця? Невже життя людей забирає будинок, у якому вони всі живуть? Але чому? Чувствую адское пламя и чувствую, что ему стало плохо. Он испугался. Лохматого. Я відчуваю, що це та сама сутність, яку перед смертю бачили Євгенія та її чоловік. Від цього просто мурашки йдуть шкірою. Виходить, до всіх смертей причетна одна і та сама сутність. І саме її упродовж розслідування бачать екстрасенси. Але що це таке? І чому забирає людське життя? На мене смотрять великі печальні очі, як животного. Я бачу, що чомусь у цьому домі живе худоба. Тоді я не могла повірити своїм очам. Я бачила, что из дому выходило вот прямо на меня стадо коров. Они ревели, как резаные. Тогда у меня как, ну, дар речи отняло. Я такого никогда не видела. Я не могла это вслух произнести. Про що говорять екстрасенси? Чому бачать худобу? Адже в цьому будинку живуть люди. Сюди заселяли робітників колгоспу, які приїжджали працювати з інших міст. Колгосп дуже великий був колгосп. Раніше дуже великий колгосп був. Набирали людей, люди приїжджали, давали квартири. Тоді, як ми переїхали сюди, то тут був телятник. Потім, я знаю, почали телята вивезли, що почали перебудовувати на квартири. Он воно як. Тепер усе стало на свої місця. Виходить, екстрасенси побачили картинки з минулого. І в цій будівлі колись справді тримали корів. Я бачу, що всіх тварин звідси вели на смерть. Тут неподалік є скотобійня. Я відчуваю страх цих тварин перед смертю. В то время, поки ми общались з людьми, вокруг нас скакала обозлённая, истеричная, лохматая вот та сморщенная сущность. Она из последних сил пыталась напугать
і прогнати нас із цього дому. Я зрозуміла, кого саме ми бачимо увесь цей час. Я його впізнала. Це покровитель звірів. Ви заволоділи його територією. Понимаете, это сущность потустороннего мира. Он покровитель животных. Он бог, бог животных. Он злой на людей. Вы их варите, варите, горите в аду сами. Он его бульк в казан и сварил. Вы им кости ломаете. У дитини кости начали ломаться. Понимаете? Вы ломаете эти кости. Вот, пожалуйста. Вы их убиваете там током. Пожалуйста. Все, что делается с животными, делается с людьми. Вы ведете их на веревках. На веревках тянете висельники. Пожалуйста. Понятно? И смерть имеет какую-то определенную цикличность. Насильственную. Понимаете? Але чому покровитель тварин так розлютився саме на мешканців цього будинку? І що робити? Адже ці бідолашні люди ні в чому не винні. Невже вони так і помиратимуть через помсту цієї сутності? От буде полнолуние следующее. Скажите всім, хто хоче добра, це не сложно і не трудно. Кожен виставляєте кожне утро, 12 днів підряд, на порог виставляєте місочку з молоком, и вторую мисочку, блюдечко, разбивайте сырое яйцо. И на следующий день делайте то же самое. 12 дней подряд, не пропуская, пожалуйста. Коли я ходила по крамницях, натрапила на сувенір. За допомогою спеціального замовляння зробила з нього оберіг. Цей талісман буде охороняти весь ваш дім. Нехай він стоїть посередині дому, у квартирі під номером 6. Тут є багато магічних трав, які захищатимуть будинок. Спасибо вам. Дуже вдячна, що ви приїхали. Ми вас дуже всі чекали, я так думаю, тому що в цьому домі непонятно, що відбувається. Ви самі бачите. Вся наша родина зібралася вас щиро поблагодарити, що ви приїхали. Я думаю, люди, які поприходили сюди, теж вам дуже вдячні. Низький вам поклін, що ви допомагаєте людям. Ми вам зичимо багато щастя і здоров'я. Дивіться у наступній програмі. З дитячого майданчика біля власного дому зник 6-річний хлопчик. Через 2 дні його знайшли мертвим. Дитині 10-кілограмовою цеглою розтрощили голову. Я хочу знати правду, хто вбив мою маленьку пташечку, моє сонечко маленьке. За що? Говорить, мамочка, я думаю, ти прости мене. Прости, що я вже тебе бросив. Убийца. Страх, гнев, обида. Я бы сказал, это как на сексуальной почве. Женщина и мужчина приносят в жертву дьяволу ребенку. Тише, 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 тише.